Доброго дня всім! Вас вітає Віла Україна. Я живу в багатоповерховому будинку і вважав, що дренажні насоси мені не потрібні, не прийдеться цим користатися. Але затопило підвал мого будинку, а оскільки я живу на першому поверсі, прийшлося скористатися насосом. Я скористався насосом ТМВ, він дуже мене виручив. Хочу розказати декілька особливостей цієї моделі. Не буду розказувати про банальні речі. Ви бачите ручку, поплавок, конектор, він же зворотній клапан. Цього насосу, напевно, найцікавіше, це така насадка твістер, яка має цікаву властивість. Вона повертає частину води в приямок, таким чином забирає, створює змучування і забирає з наступним порцією води, забирає бруд, пісочок. І таким чином це все видаляється з приямку, видаляється разом з дренажною водою. А ще особливість цього насосу – це те, що він може перекачувати гарячу воду. Часто цей насос використовують для теплопунктів, оскільки навіть 95 градусів температура, яка може виливатися раптово, не проблема для цього насосу. Він може працювати протягом 3 хвилин. А ще розкажу про різновид цього насосу. Модель так називається ТМР. Вона підійде для тих, хто не має приямку, в кого стоїть задача висушити, видалити максимальну кількість води. Уявіть собі, що більшість насосів відкачують водичку з допустимим рівнем десь 1,5-2 см. А що таке 2 см? На площі 1 метр квадратний це на хвилиночку складає 20 літрів води. Тобто ви використовуєте совки, якісь пляшки, якісь різні підручні засоби для того, щоб вимочити, викачати цю воду, тобто висушити приміщення. Цей насос, увага, відкачує водичку до рівня 2 мм. Уявіть собі, 2 мм. Тобто далі вам залишиться просто лише протерти вологою ганчіркою. От такі цікаві насоси. Серія ТМВ, серія ТМР. Обирайте краще.